Я запрошую до мікрофона Мустафу Найєма, народного депутата, і нагадую, що наше сьогоднішнє опитування, яке ми поставили і перед вами в тому числі, це чи несуть виборці відповідальність за обрану владу. Голосуйте на Свобода.ICTV.UA. До пана Мустафи у мене запитання таке. Якось у квітні 2015 року в одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, що мій прихід у політику – це частина моєї відповідальності за Майдан. І в тому ж інтерв'ю ви сказали, як тяжко вам давалося це рішення стати політиком і відмовитися від журналістики. Скажіть, будь ласка, а що вам станом на сьогодні не вдалося зробити як політику з того, що ви планували зробити до цього часу? І чому? Я думаю, що головне, що не тільки мені, а нам, тому що я не можу брати на себе всю функцію за це, не вдалося об'єднатися молодим людям в парламенті в одну єдину команду, яка б могла просувати єдину програму або єдине бачення. На жаль, це відбулося з причин того, що були ілюзії, що навіть попри те, що ми пішли по різних списках, попри те, що ми прийшли по різних командах з різним бекграундом, ми думали і вважали, що всередині ми все ж таки згуртуємося. Друге, що не вдалося, мені не вдалося досі зрозуміти, яким чином. І, можливо, це в день неприємне визнання, але дійсно я не знаю, яким чином молоде покоління в нашій країні може перемогти ту концентрацію ресурсів медійних, грошових, політичних, адміністративних, які, на жаль, досі належать старому поколінню. Я, коли кажу старе покоління, не маю на увазі рік народження або причетність до тієї чи іншої влади. Я маю увазу тих людей, які дотримуються саме тої системи цінностей, проти якої ми виступали. На жаль, ці люди досі контролюють 90% усіх ресурсів в країні. Щоб з новою програмою, з новими ідеями потрапити на публічну площину, щоб почули люди, щоб намагатися вибудовувати структури. От нам кажуть, будуйте партії, будуйте структури. Єдина можливість це зробити – це волонтери, це люди, які можуть забути про свої родини, про свою кар'єру, про своє здоров'я, про свій час. І тоді вони можуть щось створити. Доти, доки до них не дійшли руки. Потім доходять руки тих, кому вони неугодні, неприємні. Починається дискредитація повна. І в цій ситуації розпач і розчарування – це найбільша загроза зараз, мені здається, тим новим людям. Як з цього виходити? Я, чесно кажучи, поки що не знаю. Єдина можливість – це все ж таки намагатися знаходити цих людей, волонтерів, дійсно волонтерів, які хочуть і можуть щось змінювати, які заробляють гроші на основному місці роботи і приділяють дуже великий час якимось громадським активностям. От в студії є там той же пан Гриценко. Він не заробляє на тому, що він робить. Я не знаю, звідки дійсно його і його люди знаходять сили виходити щоразу. І це дійсно неприємна робота. Якщо комусь здається, що приємно виходити на протести, приємно виходити і говорити в очі неприємні речі людям, які набагато потужніші, мають ресурс, мають гроші і мають можливість сказати у відповідь з усіх телеканалів, це неприємно. Це нікому не доставляє задоволення. Але пан Гриценко представляє громадську зараз активність. Це правда, але так само стосується політичних команд. Подивіться, будь ласка, в парламенті. Хто має голос в цьому парламенті? Навіть я вже не кажу про те, що там виступи з трибуни – це добре, це квотна позиція. Але навіть коли починається будь-який спротив. Я зараз не жаліюсь, тому що я розумію, що, мабуть, кожне покоління має проходити такі іспити. Можливо, на наше покоління випала така честь, щоб якось подолати це і згуртуватись. Але, знову ж таки, ви спитали, що не вдалося. В мене немає ефективного механізму, яким чином це подолати. Звучить трохи песимістично. Я ще хотів спитати вас і наших наступних спікерів про дві речі, так бліцем фактично. Найбільший здобуток Майдану, на вашу думку, і найбільша втрачена можливість, яку можна було зреалізувати, але чомусь не вдалося. Знаєте, я думаю, що найбільший здобуток, це попри те, що я сказав тільки що, залишаються люди, які знаходять в собі мужність, сили і виходити. Я розумію, що в людей зараз різні ставлення до протестів. До будь-яких. Ми розуміємо, що зараз є різні протести по всій країні. Але сьогодні, в цей день, я би глибоко вклонився тим людям, які виходили всі ці 4 роки. Бо багато з нас пішли додому, займаються своїми справами, чекати реформ і чекати, що щось відбудеться.
І дуже невелика частина з нас готові були ще і ще раз виходити. Попри те, що багато людей казало, навіщо ви це робите, не розхитуєте човен з обох боків. І з громадської позиції, і з політичної позиції. Але вони виходили і виходили. І я думаю, що якщо порівняти 5-й рік і зараз, ми маємо, розуміємо, що це 4-й рік вже після революції. І все ж таки таких людей дуже багато. І більшість з них все ж таки мають позитивний настрій. Попри те, що є неможливості. Це плюс. Це плюс. Це позитив. А втрачена можливість? Втрачена можливість – це… Я вам розкажу історію про втрачену можливість. 2 місяці назад мене покликав до суду мій колега Ігор Луценко. Я прийшов до суду, де в коридорі сиділа людина, яка зараз підозрюється, обґрунтовано підозрюється. Є всі докази, що вона переговорювалась в ніч, кого її вкрали, і вкрали Веремія, і вбили Веремія. Ця людина якраз переговорником була. Тобто вона координувала всі ці дії. Ця людина сидить в коридорі поруч з адвокатом, ну і ніякої охорони, нічого немає. Субота. Я питаю, що відбувається? Вони кажуть, ви знаєте, суддя не може приймати клопотання прокуратури про затримання, тому що вже 1:15, а вони працюють до 1:00. Я не можу собі уявити 14-й рік після Майдану, коли який би суддя сказав, що він не хоче затримувати людину, яка крала людей і вбивала. В наша втрачена можливість – це те, що ми могли тоді припинити безкарність. На жаль, зараз подивіться, Клюєв втік. Пан Труханов сьогодні отримав вже повідомлення, що він має громадянство Російської Федерації. Він сидить на посаді. Мер Добропілля – теж сепаратист, який в російських базах даних виходить як сепаратист. Пан Ахметов далі курує енергетикою. Пан Фірташ сидить у Відні, домовляється, повралу, розподіляється все. Всі олігархи, так чи інакше, причетні до влади, втримались, і вони залишаються. Я не про те, що це не про кровожерливість. Ми могли один раз, у нас була можливість усіх дати по руках, дуже боляче. Згадайте перші 4 місяці після Майдану. Вони всі притихли, була тиша. І тільки сьогодні з'являються на телеканалах олігархів, в тому числі, передачі, які поплюжують волонтерів. Мовляв, це люди, які одягли камуфляж після Майдану і пішли десь щось там красти, гроші або вбивати. Які вбивають громадянське суспільство. Я вже не кажу про те, що головна загроза наша зараз історична. Зараз почали змінювати наратив Майдану. Почали змінювати історію Майдану. Коли з'являються голосні і гучні голоси на телеканалах, які кажуть, що це було неправда. З'являються ті самі думки, які нас обурювали під час перших днів Майдану, коли казали, що там п'яниці, що там вбивають людей, що там фашисти. Ці голоси знов почались на телеканалах. Історично це означає, що у нас попереду дуже важка історія, бо прийдуть, буде реванш, ми розуміємо, це так чи інакше буде якийсь відкат. І ці люди будуть по-своєму переписувати цю історію. Це відбувається тільки по одній причині, що ми допустили безкарність після Майдану. Дякую. Пане Гарань. Да, я хлопаю, тому що я погоджуюся на загал. На загал я погоджуюся. Я хотів би трошки додати, може, оптимізму, так? І мені здається, що цей оптимізм і лунав у Мустафи в його промові. Тому що насправді багато дуже прикладів, в тому числі нашого відносно недавнього життя, коли не маючи адміністративних ресурсів, не маючи грошових потоків, люди перемагали. Ну, я не знаю, може тут, чи пам'ятають люди кінець перебудови, коли з'явився неформальний рух, який потім швидко переріс там в народний рух і так далі. Слухайте, ну все ж це робилося от на порожньому місці. Да? Люди працювали безкоштовно, стояли з плакатами, безкоштовні виборчі кампанії, в які не треба було депутатам гроші вкладати. Це майбутнім кандидатам. Да? Тобто це робилося на ентузіазмі. І все це вдалося зробити. Так? Майдан один я не буду згадувати, тому що там значна частина – це була контреліта, яка намагалася прийти до влади, яка мала ресурс. Без людей теж нічого б не зробили. Але там контреліта мала ресурс. Якщо ми подивимося на Євромайдан, то дійсно він починався у людей, які не мали ресурсу і швидко дало результат. І у нас дуже гарно якраз виходить, коли ми можемо ламати і змінювати режим. І це теж дуже добре. Так? Гірше виходить. Ну, це навіть не питання, це роздуми. Я можу поміркувати разом з Мустафою? У вас буде ще час наприкінці програми, я даю. В перерві, ні, під час наприкінці онлайну програми є час для резюме. Я хочу просто сказати, тут уже сказати
що має бути і критика молодого покоління чи єврооптимістів, я не знаю. Тому що дійсно мають бути спроби об'єднатися. І оце у нас не виходить. Є спроби об'єднання, а вони не працюють. Потім люди, які беруть на себе відповідальність за те, щоб виступити прапором, вони мають розуміти, що бодай якийсь один невірний крок буде використати опонентами, і їх будуть знищувати. І приклад, коли от єврооптимісти намагалися з'єднатися з Демальянсом. А потім Лещенко зробив прокол. Я би хотів це прокоментувати. Да. В нас національна хвороба все зводити до персоналій. Ні, це не про персоналі, це загальна тенденція. Давайте забудемо мене, Лещенка, всіх інших. Країна ж все одно наша. Ці люди, які зараз керують країну, вони підуть. Хтось має взяти владу в країні. І це неправда, що вони не об'єднуються. Я знаю дуже багато процесів, які зараз відбуваються, не публічних, які відбуваються між різними політичними групами, між тими ентузіастами, про яких ви кажете. Я вже не кажу про той великий громадський рух, який поки що перебуває в громадській площині. Давайте подивимось, ну при всій повазі до цих людей, і не хочу ніяк їх говорити. Але вибачте, будь ласка, хто більше роботу робить та політичну? Громадська рада при НАБУ, наприклад, чи якісь депутати? Я не знаю. А хто більше робить роботу? Ті, що виходять, коли кажуть про те, що треба декларувати своїми представниками СБУ, чи тим, хто сидять в комітеті правоохоронної діяльності? Я не знаю. Тому ще раз, я би зараз не ставив крапку або клеймо. Треба об'єднуватись, ми об'єднуємось, ми будемо об'єднуватись. Але ми маємо також свідомо підходити до того ж питання. Я не хочу бути зараз, знаєте, як 4 роки назад, махати прапором, дійсно, як ви кажете, казати, що це буде добре. Проти нас стоять люди, які 25 років писали закони під себе, накопичували досвід, мають захисників, юристів, фінансистів, багатошалонований захист від всього. Від всього. Я вам просто скажу маленький приклад. З'являється на телебаченні передача про те, що в когось, наприклад, в мене квартира за 5 мільйонів. Я подаю в суд. Ми не можемо виграти суд. Бо вони ще раз повторюються через своїх помічників в якусь нісенітницю. При цьому людина, яка це робить, сидить в парламенті. А шеф цього телеканалу багато років сиділа в парламенті разом з регіоналами. І я до чого це звожу? Не треба, ми дорослішаємо, тверізішаємо, це правда. Проти нас є великий ешелон, але це означає інше. Вибачте, в ситуації, коли проти тебе велика орда, ти не можеш бути вічливим. Не завжди ти можеш бути вічливим. Іноді ми буваємо брутальними. Іноді це виглядає, можливо, не так, як нам подобається. Іноді відбуваються ті речі, які відбувалися під Верховною Радою. Радикальні речі, це відбувається, але це наша спільна історія, щоб це подолати. Але коли буде використовуватись, вибачте, будь ласка, гармати проти людей, мається на увазі медійні і ресурсні, і фінансові, проти людей, які хочуть щось зробити, а потім чекати, щоб вони були вічливими, так довго не може потривати. Дякую. А можна просто... Ні. У нас є ще запитання. Пане Таран. Робити зауваження, що будь-яка революція завжди виникає, коли величезна диспропорція між тими, хто протестує, між тими, хто тримає владу. Завжди, в будь-якій ситуації. На різниці від військового перевороту чи будь-якого перевороту, де приблизно рівні є умови у влади і в опозиції. Революція – це завжди про диспропорцію ресурсів. Але моє питання про інше. От часто очікування з Майдану пов'язують з реформами. А реформи, так стається, завжди відбуваються лише тоді, коли відбувається величезна консолідація політичних еліт заради однієї мети. Щось змінити принципово, цивілізаційно в країні. Це може бути навіть достатньо жорстка консолідація влади. Центром консолідації влади, наприклад, для Східної Європи свого часу був Брюссель, який диктував цим країнам, що треба робити, без всяких там особливих розмірковань. Вони знали, що їм треба робити. План Маршалла, який зараз посилаються всі, він був за умов, коли там була американська армія, яка теж в своїй присутності консолідувала владу. Можна говорити про Південну Азію, так звані тигри південні. Там теж відбувалась консолідація влади. Не демократична, але в результаті виникли реформи. Можна говорити про Піночета в Чилі. Можна говорити про Деголі у Франції. Так от я, до речі, Саакашвілі, та сама історія, тільки стосовно Грузії, де теж були успішні реформи. Моє питання. От зараз... Для України так само стоїть питання, якщо ми говоримо про реформи, необхідність консолідації політичних еліт заради змін. Так. І я думаю, що ми чудово розуміємо, що консолідації і реформ влади
в умовах постійних виборів, постійних протестів просто неможливо зробити. І тому дуже часто реформа відбувається саме після виборів. Скажіть, будь ласка, чи готові би ви були уявити сценарій для України, коли б відбулася консолідація політичних еліт заради проведення європейських реформ? Послухайте, я не хочу, щоб це виглядало лише так, як песимістично, як ви описали. Насправді, давайте подивимось назад. Саме тому, що були консолідовані сили в парламенті, у нас відбулася енергетична реформа. Ну це ж правда, треба визнавати. Дійсно, ми щось зробили. Були зміни в правоохоронній системі, була зміна в національній поліції, ми створили НАБУ. Ми зараз домоглися створення ТБР, при тому, що воно не подобається. Я про це кажу, не треба це узурпувати комусь, що це хтось один зробив. Знаєте, при всій повазі до пана Петра Порошенка і його команди, це таке намагання все зурпувати собі. Це неправда. Ми робили це разом. І це сталося саме тоді, коли ми були разом. І я сьогодні, оскільки тут у нас немає представників опозиції, да, я маю на увазі майданної опозиції, я хочу просто одну річ сказати. Послухайте, в наступному парламенті у нас буде дуже-дуже важко, тому що їх буде більше. Ціннісно більше буде. Тих людей, які стояли по інші ціннісні барикади на Майдані. Я зараз не кажу про партії. Вони можуть заходити під будь-яким брендом. Опозиційний блок, наше життя, наш край, як завгодно. Питання в іншому. Яким чином будемо протистояти їм? Єдиний шлях, який залишиться при цій виборчій системі, це консолідуватись або вступати в союзи так звані ширки і намагаючись якось грати. Є можливість інакше. Давайте допустимо в парламент маленькі партії. Маленькі демократичні партії, які стояли на Майдані. Давайте знизимо бар'єр до 2%. Цього ми не робимо. Тому, коли ви питаєте, як це можна уявити? Дуже проста історія. Я не вірю в те, що ми можемо сісти за один стіл з людьми, які не можуть домовлятися з нами. Вони весь час будуть домовлятися з медіа, домовлятися з олігархами і так далі. Але давайте дамо можливість молодому поколінню 35-40 років спробувати себе. Покажіть мені, будь ласка, цих там сотні, дві сотні, три сотні молодих людей, які сказали, я стався тому, що був Майдан. Тому що мені дали можливість піти в державну владу, тому що я отримував гарну зарплату на державній владі, при тому, що так можна робити. І зараз це роблять, намагаються робити. Не у всіх галузях, але це можна робити. Ще раз, якщо ми не будемо уявляти собі країну без молодого покоління, без тих, що чекають в придбаннику влади, і без середнього класу, який зараз заробляє гроші, реально заробляє і більше всього втрачає, ми будемо опинятися весь час один на один з олігархами, які будуть сплачувати своїм агентам, а ми весь час будемо робити вигляд, що ми робимо революції. Дякую, пане Найєм. Мустафа Найєм, народний депутат, був біля центрального мікрофону.